Вітаю! Якщо ви щасливий власник квитків SkyUp, як я, тоді вам це відео може бути цікавим. Але спочатку я хочу розповісти про передісторію того, як змінювалися правила та умови SkyUp на скасовані рейси. На початку карантину вони пропонували повертати кошти в повному обсязі, не пропонуючи інших альтернатив. Потім вони зрозуміли, що так діла не буде, адже не потрібно виділятись на фоні інших авіакомпаній, що не повертають кошти, як, наприклад, МАУ. І запропонували переносити дати квитків без сплати додаткових комісій та різниці в тарифах, або повертати кошти по умовах тарифу квитка, що є порушенням не тільки європейського законодавства, а й українського. Станом на сьогодні SkyUp пропонує наступні умови на скасовані рейси. Перебронювати квитки на інші дати в межах одного року від дати придбаних квитків, окрім дат в період новорічних свят та 8 березня. Отримати найменний ваучер у розмірі 120% від тарифу, термін дії якого один рік, і що дуже важливо, він не одноразовий. Його можна використовувати доти, доки не виберете останню гривню. Тобто умови ваучеру досить пристойні. І останнє – отримати відшкодування вартості квитків згідно з умовами тарифу. Повернення квитків здійснюватиметься після закінчення карантину. Так от, до останнього пункту в мене найбільше запитань. Відшкодовувати вартість квитка збираються згідно з умовами тарифу. І проблема в тому, що більшість квитків SkyUp пасажири купують по тарифу Basic або Standard, і вони не передбачають повернення коштів. Тоді як тариф Flex дозволяє це робити, але з штрафом $50. Тобто особисто мені так і не стало зрозуміло, чи зможу я повернути кошти за квитки по тарифу Standard. На додачу до всього, вони кажуть, що почнуть повертати кошти після карантину, про що свідчить лист клієнтам, які намагаються повернути кошти. Наскільки це законно, мені складно сказати, але авіакомпанія посилається на закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України, спрямованих на запобігання виникненню та поширенню коронавірусної хвороби COVID-19. Один з пунктів, в якому передбачає зупинення перебігу строків звернення за отриманням послуг та строків надання цих послуг, визначених законом з дня оголошення карантину. Після завершення карантину перебіг строків продовжується. Також є коментар від Державіаслужби України на звернення одного з пасажирів SkyUp, якому SkyUp відмовилася повернути його кошти. Якщо коротко, авіакомпанія, що скасувала рейс, має повернути вам кошти за квитки в повному обсязі. Якщо авіакомпанія відмовляє, тоді в тому числі потрібно звертатись в Державіаслужбу з відповідною скаргою, за що авіакомпанію мають покарати і посприяти в поверненні коштів. В крайньому випадку пропонують звертатись до суду. Також важливий аспект, в якому SkyUp переплюнули навіть МАУ. Є такий інструмент, як чарджбек, який дозволяє повертати кошти за квитки, послуги і товари, якщо вони не були вам надані. І один з клієнтів SkyUp, який звернувся в банк і відповідну платіжну систему, щоб оформити заявку на чарджбек, отримав відмову. А через що? Тому що SkyUp відверто маніпулює українським законодавством, посилаючись на закони, які не стосуються галузі авіаційних перевезень, через що платіжна система відмовляє клієнтам повернені коштів. Тому, якщо ви хочете повернути квитки, кошти за квитки в SkyUp за допомогою чарджбек, можливо, це вам не вдасться зробити через відверті маніпуляції авіакомпанії. Тож, якщо підвести підсумки, до чого все вище сказано? Якщо ви, як і я, є власниками квитків SkyUp і, скоріш за все, ваші рейси будуть скасовані, тоді вам доведеться готуватись до дуже складної боротьби за те, щоб повернути кошти за квитки, так як авіакомпанія робить все для того, щоб ви не змогли цього зробити. Також в описі до відео я додаю посилання на сайт Державіаслужби, а саме на сторінку, через яку можна подавати скарги на авіакомпанії, в тому числі і на SkyUp, для того, щоб хоч якось примусити їх до співпраці. Успіхів нам у поверненні коштів, і не забудьте підписатись на цей канал, якщо хочете бути в курсі останніх новин на цю тему.